Сьогодні російські окупаційні війська продовжували чинити збройні провокації проти сил АТО. Всього з початку доби противник 22 рази відкривав вогонь по підрозділах Збройних сил України. Найгарячіше було на Маріупольському напрямку. Тут із забороненою Мінськими угодами 122-мм артилерії ворог двічі бив по Водяному. 70 снарядів було випущено у бік наших укріплень. По захисниках Новоолександрівки, Новозванівки та Гнутового супротивник стріляв з гранатометів, а у Новотроїцькому застосував зенітні установки. Та Лаківка потерпала від мінометного вогню. На Донецькому напрямку по позиціях в районі Авдіївки російські окупанти неодноразово відкривали вогонь із 120 та 82-мм мінометів, гранатометів, кулеметів великого калібру. Біля Невельського ворог застосував міномети 82-го калібру, а у Новоселівці – другі гранатомети. На Луганщині у Попасні противник відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів. Гранатометний вогонь по наших армійцях вівся в районі Новоолександрівки, Новозванівки та Золотого. Обстріли тривали до 11 години ранку. З полудня по всій лінії фронту зберігалося відносне затишшя.